У процесі підготовки до сесійного засідання депутати розглянули проєкт рішення про припинення діяльності комунального підприємства «Медіа-центр» шляхом ліквідації. Причина – підприємство нерентабельне. У структурі цього КП фактично діяло лише радіо «Тясмин», але доходу від його діяльності не вистачало на покриття всіх розходів. В момент прийняття рішення ми запускаємо процес ліквідації. Тобто, якщо 29-го ми приймаємо рішення, повинні йти до реєстратора при визначений термін і йде припинення юридичної особи. Така історія. Підприємство, як саме по собі, працює збитково, неефективно. Про це ми говорили 2 роки тому. Ну, на сьогоднішній день такий стан ще погіршився. Підприємство, ну, воно просто вже саме воно бачить, що воно не може існувати. Контракт з керівником закінчується 1 червня. Заяву на продовження контракту не подав керівник, але я вам хочу сказати, ну, далі підприємство в такому стані, якому воно є, воно працювати просто не може. Такі борги, як назвав Лариса Вячеслав, і все інше, на сьогоднішній день там відсутній бухгалтерський облік. В повному обсязі зараз цей бухгалтерський облік будемо якось робити попитку його відновити. Це дуже буде проблематично. Але ж, ну, будемо допомагати, щоб це підприємство все-таки ми його закрили. Яка заборгованість за радіочастоту у вас? 40 тисяч. І тепло 80. Плюс у них йде зараз заборгованість по зарплаті, вже поточна. Надходження, які вони мають, це тільки від їхньої діяльності, як радіо на Кам'янській та Мишці, і в місяць 9 тисяч. Тобто вони себе геть не покривають. Члени бюджетної комісії погодили винесення рішення про припинення діяльності медіа-центру шляхом ліквідації на сесійне засідання. 29 травня на сесії депутатський корпус проголосував за це. Тож тепер почне працювати комісія з ліквідації комунального підприємства.